розглядається питання про внесення змін до структури міської ради. Шановні колеги, власне, це основне питання, за яке була скликана сесія минулого разу. Проголосували депутати за внесення змін до структури з своїми поправками і пропозиціями, з якими міський голова не погодився. Я не знаю, чи є потреба вам зачитувати проєкт рішення і те обґрунтування. Ви можете прочитати його на сайті, я напевно не все, але коротко зачитаю. Воно стосується ліквідації управління економіки і, власне, посади керівника управління економіки. Шановні колеги, 28 січня 2021 року на черговій четвертій сесії міської ради 8 скликання більшістю голосів присутніх на сесії депутатів внесено зміни до рішення Волинської міської ради від 24.12.2019 року про структуру виконавчих органів міської ради, а саме розділ 3 додатку до рішення структури виконавчих органів Волинської міської ради управління економіки та пункт 3.1 начальник управління вилучено. Зважаючи на важливість завдань, цілей та функцій управління економіки, які випливають з діяльності підпорядкованих відділів, вважаю прийняття зупиненого рішення недоцільним та необґрунтованим, враховуючи наступне. Міський голова, як головна посадова особа органу територіальної громади, зобов'язаний для виконання передбачених законодавством завдань забезпечити ефективне управління громадою, яку очолює. Європейською хартією місцевого самоврядування визначено, що повноваження, якими наділяються органи місцевого самоврядування, є повними і виключними. Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Закон України про місцеве самоврядування в Україні заклав правові основи для визначення адміністративної структури органів місцевого самоврядування. Відповідно до частини 5 статті 10 чисельність працівників органів місцевого самоврядування встановлюється відповідною радою в межах загальної чисельності, визначеної типовими штатами, затвердженими Кабінетом міністрів України. Відповідно до пункту 6 частини 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні структура апарату ради та її виконавчих органів виноситься на розгляд на розгляд ради саме міський голова, місцевий голова. При цьому, керуючись основними принципами формування внутрішньої структури органу місцевого самоврядування, якими є принцип ефективного управління на території, за яку відповідає орган місцевого самоврядування, принцип інституційної забезпеченості якісного виконання визначених законом повноважень, принцип співвіднесення потреб громади та громадян з адміністративною спроможністю органом місцевого самоврядування. Формування стратегічного бачення розвитку громади, оцінки її слабких та сильних сторін, визначення конкурентних переваг, планування соціально-економічних процесів на середню та довгострокову перспективу, передбачення можливих наслідків від реалізації таких цілей і завдань – це на сьогодні пріоритетні напрямки розвитку громади, які неможливі без відповідного структурного підрозділу в системі виконавчих органів міської ради. Адже лише завдяки розробці ефективної інструментарії використання бюджетних коштів шляхом економічного аналізу, при якому досягатиметься кумулятивний ефект, можна створити додану вартість, додаткові робочі місця, залучити кошти інвесторів, забезпечити громадян якісними освітніми, медичними, соціальними послугами. Я не буду перечитувати всі ті завдання, які стоять перед управлінням економіки. Ви їх, напевно, знаєте. Як не знаєте, можете перечитати. Але такий структурний підрозділ, як управління економіки, на мою думку і на глибокі переконання, потрібен для розвитку нашої громади. Він потрібен був дотепер, а тепер, коли громада стала набагато більшою, потрібен ще більше.
І те голосування, яке було минулого разу щодо ліквідації управління керівника управління, воно було викликано, на мій погляд, такими суб'єктивними причинами. Тому в порядку повторного розгляду зараз вноситься це питання, і депутати можуть або підтвердити своє голосування двома третинами, тоді рішення набере чинності, або не підтвердити, тоді залишиться структура, так як та була до того. Коротко в мене все. Якщо є запитання, участь обговорення, пропозиції, будь ласка. Максим Михайлович, Новосельський. Ви пояснили, чому ви не погоджуєтеся із цим рішенням. Але там ще, щоб призупинити це рішення, мали написати, чи воно порушує чинне законодавство України. Цього не було зроблено. І тепер давайте по суті. Коли ми говоримо на попередньому питанні в Різному, що в нас немає коштів на освіту, на доплати працівникам освіти, а ми постійно збільшуємо штат міської ради. Я думаю, тут трохи щось неправильно у нас є. І якраз на цьому ми можемо трохи зекономити кошти на виплату зарплати працівникам апарату. Дякую, Максим Михайлович. Я так розумію, то запитання, так? Ця посада була і до того. Ми не збільшуємо. Так. Вона була вакантна. Ми не збільшуємо штат, але я хочу сказати про інше. Управління економіки було дотепер, коли громада налічувала місто Волину, і 5 сільських старостинських голів. Тепер громада налічує набагато більше і території, і населення, і завдань є набагато більше. Тому потреба в такому управлінні і навіть його розширенні зростає. Більше того, на наступну сесію я буду пропонувати, незалежно від прийняття сьогодні, якого рішення прийняти, буду пропонувати нову структуру, оскільки ця структура, навіть управління економіки, з тими відділами, які є, воно, ну скажімо так, не дуже ефективне. Ви можете це проаналізувати з того, що різні відділи виконують подібні функції. Ми плануємо ті відділи, які виконують подібні функції, об'єднати і тим самим скоротити керівний склад тих відділів. Це буде економія. Ми працюємо над цим і на наступну сесію я обов'язково, ну можливо, ще комісії дадуть свої рекомендації обов'язково на себе, такі пропозиції. Ви будете мати можливість це все проглянути, надати свої зауваження. Я обов'язково прийду на кожну комісію. Я попрошу Віктора Івановича також виходити з головної комісії графік засідання таким чином, щоб я мав можливість прийти на кожну комісію і кожному депутатові сказати свою думку і пояснити конкретно по кожному пункту, по кожній посаді, хто чим буде займатися і чому так, а не інакше. Це, що я хотів сказати. Будь ласка, ще колеги депутати, чи є запитання, зауваження? Немає? Можемо переходити до голосування. З мотивів голосування я скажу декілька слів. Я прошу депутатів проявити на хоч трохи здорового глузду і розуміти, що від вашого рішення залежить ефективна робота виконавчих структур і залежить майбутній швидкий розвиток або повільний розвиток нашої громади. З мотивів голосування я це вас прошу. Я не буду підтримувати.
дане рішення. Прошу тих депутатів, хто відчуває свою відповідальність перед громадою, також за нього не голосувати. Ще хтось хоче сказати, що з мотивів? Ні? Голосуємо. Шановні колеги депутати, ставиться на голосування проєкт рішення про внесення змін до структури міської ради. Хто за, прошу визначатися. Потрібно було менше літеративних голосів депутатів.